Ми вже готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі. Сьогодні, після новини про спалений врожай французького виноробу на Одещині, ми поцікавилися вашою думкою про іноземне землеробство в Україні. Запитали вас, чи згодні ви з продажем землі іноземцям. І ось як ви проголосували. Так, вони гарні господарі, вважають 32% глядачів. Ні, вони висмокчуть всі соки з чорноземів 62%. Байдуже, землі не треба 6% глядачів. Тож, як свідчить голосування, понад половина людей проти, аби іноземці господарювали на українській землі. Переважно через те, що люди не вірять у добрі наміри таких бізнесменів. Ось показовий коментар. Досить уже. Заводи продали, що ми? Від цього живемо краще. Розтягли все, розламали, так і з землею буде. Прийдуть, висмокчуть все і до побачення. Кінець цитати. Хоча, попри це, іноземці можуть сплачувати до бюджету чималі податки. Так у коментарях вважають ті, хто проголосував за таку ідею, їх майже третина. Наприклад, пані Владислава пише, може хоча б іноземці щось зробили із землею і людям платили нормальні гроші, а не як зараз. Великі агрофірми орендують ділянки в людей і платять їм копійки. Дякую вам за ваші позиції і голоси. Нам цікаво їх знати, тож завантажуйте телепортал, голосуйте, вже завтра нове опитування, а зараз ми йдемо далі.